проводу «Океан» знову опинився в центрі уваги засобів масової інформації. В столиці, в агенції «Інтерфакс», відбулася прес-конференція призначеного судом арбітражного керуючого підприємством і голови комітету кредиторів заводу. Йшлося про спробу за допомоги українських правоохоронних та судових органів передати завод у власність структури, близької до російського «Газпрому». Ірина Сербін з листопада минулого року є арбітражним керуючим ПАТ «Миколаївський суднобудівний завод «Океан», згідно з рішенням обласного господарського суду. Ігор Волошин очолює комітет кредиторів підприємства, створений майже два місяці тому. Ми зібралися для того, щоб привлечь внимание общественности из беспрецедентной, на мой взгляд, ситуации, которая сложилась в результате незаконного решения Печерского районного суда. Поданного по ходатайству Генеральной прокуратуры Украины, в результате которого было арестовано имущество завода и передано на ответственное хранение лицу, непосредственно связанное с российским «Газпромом». Скажу відверто, я була шокована не стільки арештом майна, наскільки передачею його, скажімо так, на відповідальне зберігання, причому неважливо навіть кому. Жодним законом України, в тому числі КПК, взагалі таке відповідальне зберігання не передбачено. Крім цього, в процедурі банкрутства майно перебуває в особливому правовому статусі. Надання, накладання будь-яких обтяжень та арештів не допускається. І там, да, одне з головних, що будь-які дії з майном можливі лише за рішенням суду, який розглядає провадження у справі про банкрутство. В нашому випадку це господарський суд Миколаївської області, ніякий інший. Внаслідок рішення Печерського райсуду Києва, підкреслили учасники прес-конференції, діяльність комітету кредиторів та ліквідатора заводу паралізована, і процес вирішення проблем «Океану» та його колективу гальмується. Адже нещодавно було прийнято рішення про організацію відкритих торгів з метою продажу підприємства як цілісного майнового комплексу з початковою ціною 1 мільярд 800 мільйонів гривень. Саме таку суму боргів заводу зафіксував господарський суд Миколаївської області. Лише після цього кроку можливе погашення багатомільйонних боргів із зарплати і відновлення виробництва за основним профілем заводу. Під час прес-конференції було продемонстровано відеозвернення від працівників «Океану». Ось фрагмент. Здравствуйте, Шакул Олег Петрович, строитель, работаю почти 20 лет на заводе «Океан». Мы в интернете увидели решение Печерского суда города Киева, но это возвращение на наш завод с 2011 года. Человек, которого мы абсолютно, ну, хорошо знаем, это Шумило. Вот, он был здесь директором завода, и о нем отзывы, ну, мы даже не знаем, как его по имени-отчеству, честно говоря. Это, когда он руководил заводом, это человек очень далекий от судостроения. Вот, начались задержки зарплаты, по электроэнергии и газу мы не рассчитывались, ну, с поставщиками. Трехдневный рабочий день у нас начался. И сейчас этого человека опять вернуть на завод, чтобы он, ну, уничтожал завод дальше. И по этому поводу мы вот собрались и не хотим возвращения прошлого, и тем более к этому человеку. Леонід Шумілов з'явився на заводі після звільнення Миколи Романчука. Його призначили на посаду генерального директора ПАТ «Ваден Ярс Океан» 27 грудня 2010 року. Тоді стрімко зростала заборгованість із зарплати перед працівниками підприємства, котре ще за пару років перед тим заслужено вважалось лідером вітчизняного суднобудування. Менше ніж через місяць після призначення, 20 січня 2011 року, під час зборів трудового колективу заводу, керівник говорив про плани і потенціал підприємства. Задача, яку поставили керівним управлінням, наглядальним совітом нашого підприємства, стоїть тут, що в кратчайші строки загрузити наше підприємство новими заказами. А перспектива є. В чому ми бачимо цю перспективу? Загрузка, значит, новыми заказами по «Газпрому», есть перспектива на загрузить на 60 миллионов евро. Это новые проекты, которые опять-таки в работе. Флагман, два корабля на 60 миллионов долларов. Не 2,8 кораблей, 3 камбуры. Ливия. Хоча вже тоді звучали сумніви в реальності озвученого. Ви працювали в судостроєнні? Розкажіть свою біографію, будь ласка. Ну, просто, я не працював в судостроєнні. Ви мене спрашуєте? Так, да, так. Да. Я в судостроєнні не працював. Тогда... Я до того руководив підприємством, яке було по чисельності. Хорошо, тоді ще такий питання.
У нас тут все работают, судостроители. Вы знаете, что если вы сегодня подпишете контракт, то работу мы получим через 8 или через или примерно 8 месяцев или через год. А вот у меня работал здесь вот судостроитель. Вы что, получаете зарплату? Нет, я просто вам говорю, что я мы работу получим через 8 месяцев. Миллионов 3. И когда вы подпишете, допустим, контракты, при которых мы будем работать? Реалізувати свої плани Леонідові Шуміло не вдалося. Можливо, через об'єктивні труднощі, можливо, цього в реальних планах і не було, а можливо, часу не вистачило. Він керував заводом менше року, до жовтня 2011-го, а через два роки знову опинився поблизу заводу. На той момент від зазіхань на підприємство з боку Костянтина Живаго російські власники начебто відбилися, підприємство перебувало в управлінні Smart Maritime Group структури Вадима Новінського. А представники акціонерів надали документ, за яким саме вони представляють власника. Курйоз полягав у тому, що збори акціонерів відбулись на площі біля матеріальних воріт заводу, просто неба. Хоч це і звучить сьогодні занадто кон'юнктурно, за початком знищення океану чітко простежується рука Москви. І в цьому певна паралель з Чорноморським суднобудівним, котрий почав стрімко гаснути після його продажу росіянам, братам Чуркіним. Російський інвестор, можемо взяти це слово в лапки, прийшов на завод 2008 року. Контрольний пакет акцій, котрий 2006-го перекочував від голландської компанії Damen норвезький Aker Yards, тепер придбала російська Vaden Yards Group. 9 жовтня 2008 року обіцянки нових власників звучали дуже оптимістично, навіть весело. Я хотів би, щоб ви не хвилювалися, щоб... Какие-то слухи, которые будут у вас тут ходить, они вас не беспокоили. Главное, что хотели бы сделать мы, насытить дверь заказами. Скрывать не буду, мы хотели бы на этом заработать. Без вас мы этого сделать не сможем. Поэтому, загрузив ее заказами и получив ваш добросовестный труд, я думаю, мы эту задачу решим. Нам бы очень хотелось, чтобы вы жили с нами лучше, чем жили до нас. Для этого, мне кажется, нам все вместе надо хорошенько поработать. Ребята, мы не совсем добрые, как кажемся. Работать будем достаточно твердо, не жестко, твердо. Менталитет мы наш с вами, советский, знаем. Ребята, мы опытные. Поэтому с друзьями будем поступать по-дружески, с врагами будем поступать не по-дружески. Это предупреждение. Тем не менее, еще раз хочу повторить. Я очень надеюсь, что эти верфи будут загружены работой. Мы хотели бы сделать из этого предприятия лучшее предприятие в своем регионе. Я имею в виду не Украину, я имею в виду Черноморский бассейн. Расчет, в первую очередь, идет на российские заказы. К сожалению, состояние российской судостроительной промышленности еще хуже. К сожалению, для нас. І, к щастю, для нас. Для нас з вами. Навіть двох років не минуло після цих обіцянок, і завод зупинився. За цей період колектив завершив виконання замовлень, прийнятих ще в період норвезького керування. Потім, як на конвеєрі, наштампували серію барж для компанії «Нібулон». Щоправда, рівень прибутковості цього замовлення для «Океану» викликав серйозні сумніви. І все. У січні 2011-го, нагадаю, відбулись емоційні збори трудового колективу. Тоді вони ще не знали, що далі буде тільки гірше. Хоча обіцянок і планів було багато. Це за кілька місяців до продажу заводу росіянам. Нам потрібно відновити, по-новому абсолютно подивитися на закон про підтримку суднобудівної галузі. І ми домовилися, що ми починаємо розробляти цей законопроект, який буде повністю співпадати з європейськими стандартами державної підтримки для суднобудівної галузі в європейських країнах. Друге, ми домовилися, що ми невідкладно переглянемо і актуалізуємо державну програму суднобудівної галузі для того, щоб подивитися і осучаснити її. І не виключається, що так, як ми зробили для авіабудівної галузі, ми зробимо і для суднобудівної галузі. Тобто, власне, підтримуємо залучення дешевих кредитних ресурсів державними гарантіями. А це через два роки після приходу російських, так би мовити, інвесторів. У нас є програма виведення судостроительной отрасли из того затяжного кризиса, в котором она находится последние 20 лет.
совершенно ясно, что это нельзя сделать за один месяц или за один год. Это большая, серьезная программа. А поэтому она требует в стране что? Стабильности политической. Чтобы не менялись руководители, не менялись, не шатались и не изменялись концепции развития страны. Потому что страну поднять за один год нельзя. Але 4 без малого років стабільності тій владі не вистачило для реальних кроків з допомоги суднобудівникам. Паралельно з тихим знищенням океану відбувались численні судові процеси з призначення нових арбітражних керуючих, з визначення суми боргів та переліку кредиторів. Світло в кінці тунелю, що видавався нескінченним, зажевріло цього року. Ми розповідали про це на початку серпня. Рішення зборів кредиторів ПАТ «Миколаївський суднобудівний завод «Океан» щодо створення комітету кредиторів стало важливим кроком на шляху до розв'язання багаторічних проблем підприємства. Арбітражний керуючий заводу сподівається, що вже до кінця поточного року «Океан» позбудеться фінансових проблем і з'явиться можливість для відновлення виробництва за профілем. Мені б дуже хотілося, щоб сюди прийшов якийсь інвестор, який зробить з цього підприємства, збереже його основний вид діяльності, і щоб тут у вас в області було дійсно відродження чогось. І ми з людьми говорили, я не раз говорила, що я дуже хочу приїхати до вас через пару років, щоб ми перерізали якусь відповідну червону ленточку і зробили щось, що чим би ви мене запам'ятали. В зборах взяли участь фізичні особи, представники підприємств та організацій, тих, кому завод винен більше 96% усіх своїх боргів. Реєстр кредиторів, загалом їх понад 200, затвердив понад місяць тому Господарський суд Миколаївської області. Борги із зарплати перед працівниками публічного акціонерного товариства «Миколаївський суднобудівний завод «Океан» складають вже понад 90 мільйонів гривень. Це називають заборгованістю першої черги. Податкові та комерційні борги підприємства на порядок більші. Загалом близько 1 800 000 000. Вони становлять від 2-ї до 6-ї черги і мають погашуватися відповідно. І ось рішення Печерського районного суду столиці. Якби не вище згадана ухвала, вже наступного тижня «Океан» можна було б виставити на торги, заявив арбітражний керуючий. До речі, цієї осені заводу «Океан» виповнюється 65 років. І вирішення накопичених за довгі роки проблем підприємства, а тим більше поява реальної перспективи на відновлення виробництва, стали додатковими приводами для справжнього свята.